Тимчасова слідча комісія по мукачевських подіях цього тижня працюватиме на Закарпатті. Семеро народних депутатів протягом 3 днів зустрічатимуться із керівництвом прокуратури, міліції, митниці та прикордонників. Із деякими з них вже вдруге. Оскільки, кажуть, з'ясували нові факти, які потребують уточнення. Переконують, роботі комісії ніхто не заважає. За місяць роботи з ними категорично відмовили зустрічатись лише керівник правого сектора Дмитро Яруш та народний депутат Віктор Балога. Проблеми виникають лише у доступі до матеріалів справ, оскільки законодавчо вони не мають для цього повноважень. Звіт обіцяють оприлюднити вже 15 вересня у Верховній Раді. Поки діляться попередніми висновками. Є суто технічні питання, є багато несостиковок, є багато невідповідності те, що нам дають центральні органи влади і те, що дають місцеві органи влади. Що вже комісія точно вияснила і що можна сьогодні, про що можна, про це говорити. Можна говорити те, що координацію між правоохоронними органами взагалі була відсутня. Можна сказати, що область була не керованою. Нам мішає, заважає працювати те, що ТСК, вона сьогодні керується положенням про комітет і вона не має закону про ТСК. Якби в нас був закон про ТСК, то ТСК безпосередньо була б допущена і до розслідування. І в ході розслідування з'ясувало багато причин інших, тому що деякі причини ми не можемо з'ясувати. Тобто ми знаходимося не в самому процесі, а знаходимося рядом з цим процесом.